Якщо Зеленський буде налаштований на те, щоб не просто догодити нашим партнерам, бо ви розумієте, що у кожного з наших партнерів завжди є свої інтереси. І, можливо, вони можуть всі, і в Європі, і в Америці, захотіти вирішити свої інтереси за рахунок інтересів України. На цьому побудована вся світова дипломатія. Порошенко балансував це все, і все вдавалося це зробити і тримати інтереси України, і тримати коаліцію, і отримувати в дуже складних умовах те, що Україна мала отримати. В даному разі головне не поступатися інтересами України на всіх напрямках. А що ви бачите щодо сьогоднішньої влади? Я розумію, що я нічого не бачу. Якщо у нас ситуація... Я говорю лише про те, що останні кроки, зокрема, ситуація із обміном, який пропонувала Росія на своїх умовах, який був, слава Богу, зірваний, тому що наслідком цього могло би бути остання втрата юридичних зачіпок за Крим, тому що фактично таким чином визнавалася російська юрисдикція Криму. І якщо такі... Це як законно? Можемо обмінювати? Так, але за російським законодавством, тому що порушили вони російське законодавство біля Криму. Ну, тобто, все це можна там, у нас мало часу зараз про це детально говорити. Ми би втратили позиції, всі абсолютно позиції щодо Криму в міжнародних судових інстанціях. Тому я в даному разі хотів би порадити, але я розумію, що вони порад не потребують, тому що ми хотіли порадити перед президентом, перед ПАРЄ, як йти на переговори з німцями і французами, що їм можна говорити, яку позицію, не просто прийняти, що от вони так вирішили. А взагалі Зеленський зустрічався з українською делегацією? Ні, він відмовився зустрітися з українською делегацією двічі. І тому в даному разі йому не цікаво це, ну, але ми могли би йому порадити. Мені, наприклад, зустрічатися з Зеленським немає ніякого задоволення, абсолютно. Але питання не в моєму чи його задоволенні, а питання в роботі на інтереси України. Якщо він хоче працювати на інтереси України, то він має зрозуміти, що і слухати в першу чергу досвідчених дипломатів, і саме не просто слухати, а й дослухатися, і просто через недосвідченість не здати їх. Тому що досвід – це така річ, вона набувна із часом, а от мудрість може не прийти ніколи.